У черзі на прийом до лікаря обласної стоматологічної поліклініки Руслан Садиков. Каже, на Хмельниччину приїхав з Києва через війну і до цієї поліклініки приходить не вперше. Чому я звернувся? Тому що до війни в мене стояли пломби, які, ну, бремені, і мені потрібно було їх замінити. Я дуже жахаю стоматологів, але як вони тут роблять, як вони ставляться до мене, то мені тут подобається. Вже знайшов свого лікаря. До Хмельницької обласної стоматполіклініки звертаються переселенці з різних областей, каже завідувачка орхметод відділом Світлана Коржан. До прикладу, за березень звернулось 38 осіб. Це в основному Чернігівська область, Київська, Суми також є і Донецька область. Це, ну, більшість переселенців – це з Чернігівської області і з Київської. Ми надаємо їм допомогу в терапевтичну, хірургічну і ортопедичну. Значить, найбільше переселенців отримали допомогу в нашому хірургічному відділенні. Це 28 чоловік. В терапевтичному відділенні терапевтичне лікування отримали 9 чоловік. І одна людина звернулася за ортопедичною допомогою в ортопедичне відділення. Для всіх переселенців ми надаємо безкоштовну стоматологічну допомогу в ургентному порядку. Один день може бути це декілька чоловік, інший день може взагалі не бути. Тобто я не можу сказати, що це йде масивне звернення пацієнтів до нас в поліклінічне відділення. А це кабінет невідкладної допомоги Хмельницької міської об'єднаної стоматологічної поліклініки. На прийомі у лікаря-терапевта пацієнт з міста Ірпінь. В нього простий гострий пульпіт. Такої складної ситуації в нього немає. Ми зробили знеболення безкоштовне, поставили лікарство, временну пломбу, і через 10 днів пацієнт звернеться повторно для продовження лікування цього зуба. Від моменту початку військових дій, розповідає завідувачка лікувальним відділенням номер 2 Оксана Чернишина, по допомогу до Хмельницької міської об'єднаної стоматологічної поліклініки звернулись 120 внутрішньопереміщених осіб. Наші лікарі надають таку невідкладну допомогу, безкоштовну, гострий біль, захворювання слизової оболонки та ясен в стадії захворювання, розкриття абсцеса. По необхідності ми також надаємо, робимо прицільну діагностику, це рентген-знімки, а також комп'ютерну діагностику. Лікар-стоматолог-хірург Микола Латинський каже, хірургічне відділення прийняло 41 переселенця. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.